9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На повернення українських моряків та інших політв'язнів досі чекають у столичному аеропорту «Жуляни». Там зібралися журналісти та родичі полонених. Приїхав секретар РНБО Олександр Данилюк. Інформація щодо факту обміну надходить дуже суперечлива. За подіями в «Жулянах» стежить Руслан Сміщук. Він зараз на прямому зв'язку. То що тобі вдалося дізнатися, Руслане? Олександр, вітаю. Ну, от, по-перше, за цю годину кількість знімальних груп тут збільшилася до 20. І наразі маємо декілька повідомлень. Перше прийшло із Служби безпеки України, а потім ще із Офісу президента України. І от за цими повідомленнями процес обміну ще триває, тобто він не завершився. Крім того, є інформація, але не перевірена, про те, що обмін може відбуватися не у Москві, а у Мінську, в аеропорту Мінська, от на нейтральній території. Крім того, видання «Крим Реалії», спираючись на власні джерела у командуванні Збройних сил України, повідомили про те, що урочистої зустрічі в аеропорту не буде, і звільнених з полону одразу з літака направлять до лікарні. Ну, а ми продовжуємо чекати тут, в аеропорту імені Сікорського, стара назва «Жуляни». І це, мабуть, вся інформація, яку я можу повідомити от на дану годину. Ми продовжуємо працювати тут. Дякую, Руслане. Це був наш кореспондент Руслан Сміщук з аеропорту «Жуляни». Там все ще чекають на повернення українських політв'язнів. Новий прем'єр, голова Верховної Ради і ціла низка інших кадрових призначень. Перше засідання Верховної Ради тривало до пізньої ночі і було дуже результативним. Депутати навіть встигли проголосувати в першому читанні за зняття недоторканності. Подробиці у нашому сюжеті. Кандидатура на посаду спікера Верховної Ради була лише одна. Голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. За нього і проголосували. Я сподіваюся, що ми дійсно будемо парламентом, який буде працювати на інтереси держави, незважаючи на політичні амбіції, незважаючи на іноді особисті інтереси, і що ми війдемо в історію як парламент, який зміг об'єднати державу Україна. У перший день роботи парламенту ледь не першочергово депутати взялися комплектувати уряд. Призначили прем'єр-міністра і перших його підлеглих. Новим очільником уряду став Олексій Гончарук. Його кандидатуру запропонував президент Володимир Зеленський. Підтримали 290 депутатів. Перед цим новим урядом цього недостатньо. Перед цим новим урядом стоїть найважливіше завдання – економічне зростання. Потрібно для початку дешеві ресурси. У нас дуже дорогі ресурси, нам не вірять, як країні. Вже цього року може знижатися відсоткова ставка за кредитами. Люди почнуть робити бізнес. Це може запустити будівництво і промисловість. Дешеве кредитування – це одна з тактичних цілей, які ми поставимо перед собою найближчим часом. Міністром оборони обрали Андрія Загороднюка, колишнього керівника проєктного офісу реформ Міноборони. Міністерство закордонних справ очолив Вадим Пристайко, у відомстві працює з 97-го року. Був заступником міністра, а ще головою місії України при НАТО. На посаді міністра пообіцяв дотримуватися курсу на ЄС та НАТО і зробити все, щоб наблизити мир на Донбасі. Ми зможемо відкрити нову сторінку мирного процесу. Якщо процес піде далі, будемо шукати і будемо думати над наступними кроками. Над модальністю повернення людей до мирного життя, проведення виборів, амністії, зняття торговельних обмежень, відновлення повного контролю над нашими кордонами. Зараз не так важливо, як ми це будемо робити, чи через запрошення миротворчої місії, чи шляхом виконання Мінська. Критично важливо інше. Ми маємо на це півроку. Також депутати проголосували за нового очільника СБУ. Ним став Іван Баканов, який до цього виконував обов'язки голови СБУ. На президентських виборах був керівником штабу Володимира Зеленського. Нині пообіцяв провести демілітаризацію Служби безпеки і реформи в цілому. Нам потрібно буде ухвалити новий закон про Службу безпеки України. Закон, який усуне деструктивну конкуренцію між правоохоронними органами. І я дуже сподіваюся, що після прийняття цього закону служба
запрацює з новою силою. Ми повинні стати технологічними, швидкими, потужними, але невеликими. Верховна Рада також призначила новий склад уряду. До нього увійшли голова та 17 міністрів. Встигли затвердити і перелік та персональний склад профільних комітетів нового парламенту. Загалом їх 23. Переважно більше з них очолили депутати від партії «Слуга народу». Анастасія Старовойт, Олена Зоріна, новини, телеканал «Інтер». США підтримують новий український Кабмін. Привітання новопризначеному уряду на своїй сторінці у Твіттері залишив Курт Волкер, спецпредставник Держдепу із українських питань. Він запевнив прем'єра і міністрів у підтримці просування реформ і прагненні до відновлення територіальної цілості України. Також Кабмін із призначенням привітали у Франції та Швеції. На Донбасі не вщухають обстріли. Попередньої доби бойовики 17 разів порушили режим припинення вогню. Окупанти атакували з БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, повідомили в штабі об'єднаних сил. Особливо напруженою видалася ситуація біля Зайцевого, Луганського, Водяного і Мар'їнки. Втрат українському війську немає. Україна закриє небо над Чорним морем. Два дні, сьогодні і завтра, на полігоні Збройних сил на Одещині триватимуть ракетні стрільби. Тому польоти авіації тимчасово зупинять, повідомили Міноборони. У квітні цьогоріч такі вишкіл уже проводили. Тестували модернізований ракетний комплекс «Вільха-М» та комплекс крилатих протикорабельних ракет «Нептун». Рятувальники закінчили розбирати руїни будинку, що обвалився в Дрогобичі. Поліція встановлює причини надзвичайної події. Напередодні затримали двох комунальників, які мали відповідати за стан будівлі. Нагадаємо, один із під'їздів чотириповерхівки завалився в ніч проти середи. Семеро мешканців зазнали травм, вісім загинули. Їхні тіла знайшли під уламками. Мешканці, звичайно, нижніх поверхів отримали, як нам казали попередньо судмедексперти, травми несумісні з життям. Більшість відселених мешканців – у родичів. 20-х місцева влада поселила в гуртожитку та готелі. Марія Макар майже добу не відходила від будинку. Я мучаюся, не можу, я привикла до своєї хати. Я не знаю, як мені жити далі. Стільки людей загинуло ні за що. Рятувальники попереджають, можуть обвалитися бокові стіни, тож забирати речі з квартири людям дозволяють по черзі. Власники квартир кажуть, тріщини в будинку з'явилися після ремонту в магазинах на першому поверсі. Люди неодноразово зверталися до комунальників, та вони не реагували. Підвал, розумієте, от мене, то там стояла вода по кісточки. Там було все, розумієте, руїна, там все повалилося. От коли тут будували перукарню, наприклад, то в квартирах були тріщини. У поліції порушили кримінальне провадження за трьома статтями. Одна із них – службова недбалість. Затримали двох працівників комунального підприємства, які відповідали за ремонт будинку. Даним особам буде оголошена підозра і слідчий звернеться в Дрогобицький суд для міри запобіжного заходу. Чому комунальники не реагували на звернення мешканців, у міськраді пояснити не можуть. Кажуть, про такі звернення не знали. Переконують, дозволів на перепланування приміщень першого поверху не давали. Я голова міста, який відповідає за місто з 2016 року, з кінця 15-го і до сьогоднішнього дня. На мій проміжок часу, коли було, ніяких дозволів на перепланування, на ніякі дозволи на зміну цільового призначення квартир не було. Зараз експерти оглядають уцілілі приміщення, вони і вирішать, чи можна повертатися людям до своїх осель. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Чи зможуть невакциновані діти ходити до школи? Напередодні Дня знань батьки заявляють, що в навчальних закладах вимагають довідку про щеплення, як необхідну умову їхнього відвідування. У столиці пускатимуть усіх учнів, але в деяких регіонах керівництво шкіли далі тисне на батьків. Тему продовжить Ольга Клюєва. Ірина, мати двох дітей, категорично відмовляється робити їм щеплення. Адже в разі успадкування алергії, на яку страждає їхній батько, вакцинація може стати фатальною. Втім, у школі, до якої має піти старша донька, Ірині висунули ультиматум.
коли я зайшла до медсестри, вона відразу сказала, що вам потрібна форма 086 та 063. Це форма про щеплення, оскільки не щеплених ми не приймаємо. Це було усне розпорядження, нічим законно не підтверджене. Вимагати довідки про щеплення в багатьох школах та дитсадках почали цього літа. Після заяв очільниць МОЗу та Міністерства освіти про обов'язкову вакцинацію в дитячих закладах. Міністерки посилались на 15-ту статтю закону про захист населення від інфекційних захворювань. Однак таке тлумачення законодавства, на думку громадських активістів, призводить до дискримінації та порушення Конституції України. Листами, якимись рекомендаціями, дуже мутними з нормативно-правової точки зору актами, підштовхують місцеву адміністрацію, підштовхують директорів шкіл, підштовхують лікарів, медсестер до того, щоб вони влаштовували незаконний тиск і незаконну дискримінацію дітей. Після акції протесту в Києві батькам вдалося переконати столичну владу не перешкоджати нещепленим дітям відвідувати школу. За прикладом столиці так само вчинили і в багатьох інших містах. Адже Конституція гарантує право на освіту, а забезпечити невакцинованим учням дистанційне або альтернативне навчання держава наразі не може. Це знову ж таки додаткові видатки з міського бюджету, які на початку року не були передбачені. Зараз дуже складно винаходити ті чи інші кошти, і є багато труднощів для імплементації. Таких нововведень відраховувати дітей ми не будемо, а аж до того часу, поки не здатні, будемо забезпечити їм якісь альтернативи види навчання. Тому 2 вересня всі зараховані діти йдуть до школи. Проте розслаблятися батькам невакцинованих дітей не варто. Наступного року в бюджеті планують закласти кошти на дистанційне навчання для тих, хто відмовляється робити щеплення. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Сергій Місоєдов. Новини телеканал Інтер. Про допомогу просить родина маленької Катерини Пелін з Одещини. У дівчинки рідкісне генетичне захворювання. Про таких кажуть дитина без обличчя. Наразі Катерія потребує складних операцій. З нею зустрілися і наші кореспонденти. У Каті Пелін рідкісний синдром Тричера-Колінза. Це вроджені порушення в розвитку щелеп та обличчя. Дівчинка вже пережила кілька операцій, зокрема, замість відсутнього слухового проходу їй встановили імплант. Зараз Каті 8 років, вона малює, займається музикою, дуже любить рідну школу, яку відвідує на рівні з однолітками. Мальчики якісь такі, мальчики послушні, вони балуються, грають. Дівчинки іграються спокійно. Ідуть на вулицю, нервно розмовляють. Але цього недостатньо. Потрібно принаймні ще 2 операції на очах та щелепах, щоб дівчинка могла нормально дихати, розмовляти і ковтати їжу. Лікарі мають повністю оновити деформовані кістки. Вони зроблять операції, ушки, зубки, щочки, глазик, ніцю. Катя живе в селі у Сарацькому районі разом з бабусею та дідусем. Батько рано пішов з родини, а мама наразі на заробітках, збирає гроші на лікування доньки. Втім, самостійно родині ніяк не впоратися, адже на операцію за кордоном потрібні сотні тисяч гривень. Тому рідні звертаються по допомогу до всіх небайдужих. Так нам об'яснили, вони витягнуть її підбородок. Дійсно, вона буде вже як би повноцінною, майже як всі. І не буде стесняться своєї внешності. Вона не буде прятатися вот так, знаєте, як сам. Вона вроде би бойова, але все одно вона чувствує. Вона росте і чувствує вот это вот неловкость її. Маленьку дівчинку підтримують у всьому селі, особливо в школі. Знають її як кмітливу і товариську дитину. Так. Так, їй треба допомогти, бо вона чудова дитина. Вона позитивна, вона живчик, вона молодчинка. Вона ще, можливо, нас колись ще здивує своїм талантом. А 8 вересня на підтримку Каті в Одесі на пляжі Ланжерон відбудеться благодійний заплив. Його організовують саме для того, щоб зібрати кошти на лікування дівчинки і подарувати їй щасливе дитинство. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоножин. Новини телеканал Інтер, Одеська область. Допомогти дівчинці може кожен. Реквізити для переказу коштів ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».
Дональд Трамп скасував візит у Польщу. Запланована зустріч із Володимиром Зеленським не відбудеться. Глава Білого Дому змінив наміри з огляду на ураган Доріан, що насувається на південне узбережжя США. У Варшаві Трамп мав узяти участь в урочистостях з нагоди 80-ї річниці від початку Другої світової та зустрітися з українським колегою. Візит планують організувати найближчі місяці. Усі ресурси федерального уряду спрямовані на протистояння урагану. Я вирішив відрядити віце-президента Майкла Пенса у Польщу цього тижня замість мене. Циклон Доріан може бути серйозною проблемою, тож мені важливо залишатися тут. Щонайменше семеро людей загинули внаслідок повені в Марокко. Через сильні зливи одразу кілька річок на півдні вийшли з берегів. Більшість померлих – глядачі футбольного матчу в одному з селищ. Їх раптово знесло потоками води. Ще восьмеро місцевих жителів зникли безвісти, їх розшукують рятувальники. На півдні Марокко в цю пору року зазвичай сухо і спекотно. Рясні опади тут – рідкість. У Флориді вже готуються зустріти буревій Доріан. Будівлі укріплюють мішками з піском. У штати сусідніх регіонів прикидають військових. Від середи Флорида в режимі надзвичайного стану. Населення запасається водою і харчами. Удар стихії очікують цими вихідними. Зараз Доріан вирує на Карибах. За прогнозами синоптиків, до зіткнення з американським узбережжям він сягне четвертої категорії з п'яти можливих. Сильний смерч пронісся над китайським містом Гаосюн. Торнадо зафільмували місцеві жителі. Дев'ятеро людей постраждали, їх ушпиталили із легкими ушкодженнями. Вихор пошкодив понад півтори сотні осель, зривав дахи, валив дерева і підіймав у повітря автівки. Чай матча, який використовують у чайній церемонії, хіт продажів у всьому світі, але не вдома, в Японії. В країні вранішнього сонця напій споживають дедалі рідше. Попит перебрали західні тренди, якось кава. Як рятують матча-індустрію, розповість Анна Філь. Чай матча нині виробляють в усьому світі. А справжній і найкорисніший – лише в Японії. На цих плантаціях рослини вирощують без пестицидів і добрив. Молоде чайне листя тут найбільше насичене антиоксидантами. Однак ці пишні чайні плантації під загрозою зникнення. Виробництво матча досить складне, і це ціла низка технологічних процесів. Робота доволі виснажлива, тому і ціна продукту висока. А от фермери, які вирощують чай матча, залишилися одиниці. Деяким уже за 80, і наступників у них немає. Шигехіко Сузукі – власник фабрики, на якій чайне листя перемелюють на порошок і герметично запаковують. Цій справі чоловік присвятив 20 років. За цей час японці стали споживати вдвічі менше традиційного чаю, підрахували в уряді країни. У Японії тепер їдять хліб і локшину замість рису, а чай п'ють дедалі рідше. У минулому більше японців віддавали перевагу традиціям. А зараз такий вибір смаків, тож і наші продажі падають. На порятунок японському чаю прийшов попит з-за кордону. Зелений напій підкорив серця шанувальників здорового харчування у США та Азії. Порошок додають у каву, випічку і навіть у косметику. Тож за останні два десятиліття експорт матча зріс у десятеро. Щоб поновити попит на батьківщині напою, японці намагаються його дещо осучаснити. З одного боку, ми хочемо зберегти традиції чайної церемонії. З іншого, все змінюється, і люди частіше купують чай у пляшках. Тож у нашому кафе ми пропонуємо і те, і інше. А ще шукаємо способи, як по-новому подавати напій. Експериментуємо зі смаками. А ще зелений порошок додають у морозиво й тістечка. Усе, щоб довести молоді, що традиційний матча нічим не гірший, ніж завезена з нового світу кава. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже у півдні, дізнаєтеся від Олександра Васильченка. В мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.